Пам'ятаєте цю колядку? Бо як же було? А знаєте, що це одна з найдавніших наших пісень? І вона належить до космогонічних коляд, тобто коляд про створення світу. За сюжетом не було нічого, крім синього моря, посеред якого стояло дерево. Часом це явір. На тому яворі сиділи троє голубів або троє соколів, які радоньку радять, як світ снувати. В сенсі, як заснувати світ. І от що вони вирішують. Вони будуть по черзі ниряти на дно моря і діставати різні камені, з яких будуть поставати з золотого каменя сонце, зі срібного каменя місяць, а з мідного каменя або з мідного піску зірки. Що цікаво, що з приходом християнства голуби і соколи замінили спочатку на янголів, а потім на святих. І в результаті в нас вийшла коляда, в якій світ засновує Бог на пару з апостолом Петром.